Привіт, мій котик, мій маленький зайчик, сонечко маленьке. Скучила за нею, хочемо додому її забрати. Чому швидше? Поки батьки Павлінки відвідують свою маленьку донечку у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Зараз дитина перебуває у кювезі. Дівчинка народилась 13 липня, на 24-му тижні вагітності. Таких ранніх пологів не очікував ніхто. Вагітність проходила нормально і мама почувала себе добре. Народитись дитина мала не швидше, як за 4 місяці. Аби врятувати життя крихітки вагою 510 грамів, медики практично відтворили умови материнської утроби. Ця дитина знаходилася кювезі, який утримує температуру 37 градусів, таку як материнську, вологість 80%. Ми проводили екранування кювезу, накривали його темною такою накидкою, щоб в дитині було тепло, волого і темно, так як в материнській утробі. Щодня ми розраховували їй калораж необхідних речовин, які би вона мала ще отримувати через поповину матері. Ну і основне, ми протезували її дихання, адже вони не можуть самостійно дихати. Першої великої перемоги медики досягли за 52 дні життя Павлінки. Вчора вона зробила свій перший подих без допомоги респіраторного обладнання. Це було найбільше, певно, щастя за всі ті дні, що відколи вона народилася. Сьогодні мама Іванна вперше взяла свою донечку на руки. Досі, зізнається, боялась. Настільки крихітна, настільки ще, мені здається, щоб я її ще там не зробила, чи що, щоб нічого не пошкодити. Дуже таке. Просто вже через те все, що ми перейшли, дуже страшно вже щось нашкодити їй. За 52 дні Павлінка стала важчою вдвічі. Тепер дівчинка важить 1 кілограм 200 грамів при зрості 32 сантиметри. Павлінка – друга дитина в сім'ї. Вдома на неї чекає 6-річна сестричка Мар'янка. Проте поки малечу готують до наступного етапу виходжування у Тернопільській обласній дитячій лікарні. Зараз ми не можемо сказати, чи ця дитина буде повноцінно здорова. На даний момент ми не можемо повністю сказати. Це будемо бачити, як вона буде надалі розвиватися. Але зараз вона реагує на світло, в неї є емоції, вона крутиться, вона показує свій характер, вона знімає носки. От подивіться, от що вона зараз і робить. Вона хоче зайняти це положення, в яке вона хоче, а не яке ми їй надаємо. Тобто ось потягується. Останні роки дітей вагою менше кілограма народжується все більше, кажуть медики. Торік в нашій області таких немовлят народилось трохи більше 20, як і за 8 місяців цього року. Врятувати її життя вдається не завжди. Тому батьки Павлінки дякують Богу і лікарям за свою донечку, яка в перинатальному центрі вже встигла стати загальною улюбленицею.